Спортсменка каже, її участь у Кубку світу не була обов'язковою. За словами веслувальниці, її заїзд на 5 тисяч метрів у байдарці-одиночці став перевіркою сил перед новими стартами. Цілий день відсипалися після дороги, тому вже відновилися і потрібно далі тренуватися, тому що на через дві неділі вже чемпіонат України, буде відбір на чемпіонат світу. Чемпіонат світу, звичайно, це обов'язково, тому що в цьому році вже будуть братися ліцензії на Олімпійські ігри. Наставник спортсменки, заслужений тренер України Аркадій Майстер каже, обрали для Кубку світу довгу дистанцію в байдарці-одиночці, щоб перевірити сили перед відбором на чемпіонат світу. За його словами, хоч підсумки етапу цих міжнародних змагань не впливають на подальший відбір на чемпіонат світу, Інна Грищун почувалася мотивованою та обігнала свою найближчу переслідувачку з Ірландії. Десяті секунди, там дуже була така боротьба дуже сильна, і всю дистанцію вона Інна везла на волні, бо там на волні дозволяється їхати, і дуже ми переживали. Коли спортсмен виходить на дистанцію, то завжди він бореться тільки за найкраще місце, за перемогу. І там вона проявила дуже такий характер, дуже силу волі. 24-річна Інна Грищун брала участь в минулих Олімпійських іграх. Тоді спортсменка призового місця не посіла. За її словами, отримати ще одну путівку на Олімпійські ігри цілком реально. Завжди все реально, головне – це тренуватися і настроювати себе на якомога кращий результат. Головне – показати свій максимум. У четвер спортсменка вирушає на підготовчий збір, де члени збірної команди України тренуватимуться перед національними та міжнародними змаганнями. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.